Сніданки за бюджетні кошти. Запоріжці підтримали петицію про повернення безкоштовного харчування у школи. Яка ціна питання та які шанси на втілення має ініціатива? Різноманітніше, дешевше, якісніше. Журналісти «Акцентів» дізналися, якою запоріжці бачать ідеальну систему шкільного та дошкільного харчування. Безпечно і корисно. Що їсти дітям, аби рости здоровими і активними? Та наскільки відповідає цим вимогам шкільне меню? Говоримо у студії з Людмилою Круглою, депутатом Запорізької міськради. Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом «Зет» у прямому ефірі «Акценти». Батьки запорізьких школярів прагнуть повернути безоплатні сніданки за рахунок міського бюджету. Відповідну петицію опублікували на сайті міськради. Документ вже набрав більше 800 голосів із необхідних 750. Тож її мають розглянути на найближчій сесії. Авторка аргументує створення петиції потребою у комплексному і збалансованому харчуванні для дітей. Як і чим наразі харчуються у школах, дізнавалася Анастасія Полєшко. Акуратно, не толкаємося. А чим мені витирати? Минуло вже 4 роки, тож час обіду. Учні молодшої ланки ліцею Логос прийшли до їдальні. Миють руки та займають місця за столами. Перша страва у меню – борщ. Я сьогодні їм борщ та гречку з котлетою. Борщ вкусний. Він вкусний дуже. В ньому много капусти та картошки. На гарнір – каша з котлетою. Інгредієнти – куряче філе зі свининою, які також до смаку школярам. Каша гречнева, дуже полезна, а котлета смакує до каші. І мені подобається це блюдо. Тут є і перше, і друге. На повдник нам дають булочки, печеньки, яблуко. І подобається мені тут, що я не голодаю і люблю нашу школу. Обід починається о 10:45, полуденок – з 15-ї. Тож, аби встигнути, обидва повари на зміну заступають о 6-й ранку. У молодшій школі ліцею «Логос» 240 дітей. На таку кількість потрібні 50 літрів борщу. З розрахунку 250 грамів на порцію. Харчується у кілька заходів. Зараз ми готуємо перше блюдо, будемо розсипати дітям на третій заход. У нас 3 заходи йде. Детки у нас слушают, чтобы оно было горячее, стоит все время на плите, чтобы не остыло. В борщ входит капуста, свекла, пассировка, морковочка, лук. Зажарку делаем, пассируем, все смешиваем. Определенное время оно у нас закипает до готовности. Відставляємо, все готово. На кухні додають, що їжа має бути легкою та дієтичною, але при цьому тамувати голод і давати сили до навчання. Адже молодші школярі перебувають у закладі з пів на 9 ранку і до 6 вечора. Меню різноманітне. Пропонують варіації картопляних, м'ясних страв, фрукти та овочі. Понеділок – борщ. Завтра у нас суп картопляний з крупою. Потім йде у нас картопляний суп овощной з яйцем, потім буряківник йде і суп гороховий. З 1 січня цього року безоплатні сніданки у школах для перших-четвертих класів відмінили. Тепер школярі харчуються двічі на день за рахунок батьківських коштів. Це близько 35 гривень. Батьки ліцею сприйняли це з розумінням. Вони розуміють, що таке скрутне становище, мабуть, зараз в місті, бо великий час вони отримували безкоштовні сніданки. Втім, петиція про повернення безоплатного харчування у школах на сайті міськради вже набрала необхідну кількість голосів і навіть більше. Загалом 814. Тож питання має бути винесене на сесію. За підрахунками фахівців міському бюджету, повернення безоплатних сніданків стане у понад 500 мільйонів гривень. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Тему продовжимо у студії. Людмила Кругла, директорка гімназії номер 46, член постійної депутатської комісії з питань освіти і науки міськради, вже приєдналася до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня. Долучайтесь і ви, ставте запитання гості за телефоном або пишіть на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. Отже, ми почули, що петиція про повернення безплатного харчування, зокрема сніданків, набрала необхідну кількість голосів. Вже відбулась депутатська комісія. Що ви можете сказати, як сприйняли таку петицію депутати, чи погодили вони її? Адже з 1 січня буквально відмінили безкоштовні сніданки. Справа в тому, що на комісії у нас були різні погляди на це питання. Я маю на увазі саме на петицію. Тому що якби ми вже сформували бюджет наступного цього 2019 року, ми і кошти на харчування вже тут не закладені на безкоштовні, тільки на пільгову категорію дітей. І тому, по-перше, треба було б подумати, якщо ми повертаємо безоплатне харчування, то звідки взяти кошти для того, щоб їх це фінансувати. Тому тут у нас батьки, наскільки я знаю, теж були присутні. Батьки присутні, ми два дні. І от чим вони аргументували саме? Вони аргументували тим, що дітям важко вранці, ніхто не хоче, багато з дітей, особливо першокласники, не хочуть їсти вранці, бо вони ще не прокинулися, вони ще сонні, і їм ще рано снідати, вони не звикли так і так далі. Але я хочу підкреслити, що дитячий садочок закінчився, розпочалося інше життя в школі. І дитина, згідно санітарних норм, чітко визначено, що дитина перший сніданок вдома, і до 8 годин ранку необхідно, щоб дитина прокинулась і, вже прийшовши до школи, почала працювати повною силу, а не дрімати ще, наприклад, на першому уроці. І також другий сніданок – це після другої або після третьої перерви. Так було до Нового року, коли було ще воно безкоштовним. Ми організовували, накривали столи нам працівники їдальні. Але зараз по-різному, я от бачу і в Логосі, по одному сформовано організацію. У нас в школі зовсім по-іншому, бо більшість батьків висловила думку з того, що необхідно, краще, якщо вони будуть користуватися ланчбоксами і знаходитися в класі, тому що у нас школа продовженістю дуже велика, і вести весь клас разом з цими всіма речами до їдальні – це дуже складно. І я хочу сказати, що частина батьків все-таки за те, щоб були організовані їм ці сніданки в їдальні. Але це 10 учнів. У мене 460 учнів початкової школи і тільки 10 учнів, які за те, щоб другу страву їм накрили. Так безплатні ж категорії все одно залишились? Ті категорії пільгові, які мають категорії. Безплатне харчування? Тобто їх все одно треба через всю школу вести і накривати на стіл? Яка тоді різниця? Різниця в тому, що 22 учні всього пільговиків і соціальний педагог супроводжує їх до їдальні. І там їм все надають харчування. Повертаючись до засідання комісії, от були автори петиції, і от що, чим вони аргументували саме безплатні сніданки, повернення їх? І що вирішили депутати в результаті? Більшістю голосів підтримали, але як сесія буде видно. Батьки аргументували тим, що у них не завжди кошти є. Хоча ми на це аргументували тим, що є одна спільна з 9 пільгових категорій, які були затверджені на виконкомі, і вони мають можливість звернутися до адміністрації, якщо попали в складні життєві умови. І тоді теж їм буде організоване безкоштовне харчування. Ми почули, що пільгові категорії, кількість дітей пільгових категорій у різних школах, вона різна. А хто входить до пільгових категорій, кому безплатні залишаються сніданки?
Ну, 9 категорій перерахувати. Ну, це і діти чорнобильські, діти, які попали, діти сироти, діти малозабезпечених родин, хто там швиденько не згадаю. Тобто, ну. Ще є така пільгова категорія одна, як діти, які займаються в групі подовженого дня і за заявою батьків на педкомісії розглядають можливість безплатного харчування. Що там має бути у заяві? Достатньо ходити в групу продовженого дня чи, можливо, потрібні інші якісь умови? Там в групі подовженого дня там звільняється від харчування 10% на 100 і 15% на 50%. Вони це діти, які можуть бути або ж в складних життєвих умовах, але це або на цього інші. Є окрема категорія пільгова. Ні, це теж діти, які входять в оці 9. В школі, яку ми щойно переглянули у сюжеті, там харчування коштує батькам 35 гривень на день. Це стандарт по місту чи є різні варіації? Різні варіації. У нас 15 гривень. Це туди входить сніданок і комплексний обід? Ні, чи входить тільки друга страва – каша, котлета, хліб і чай. Це вони їдять це або на другій, або на третій перерві і все. Тобто це якщо група подовженого дня, якщо діти знаходяться цілий день в школі, то тоді там дійсно є група подовженого дня, у нас коштує 20 гривень. Ну правильно, якщо то тоді 35. Підрахувати так, тоді 35, приблизно так, однакова так, сума. Але не всі ж діти, ті, що їдять сніданок, ходять на групу подовженого дня. Журналісти «Акцентів» поцікавились у запоріжців, що б їм хотілося змінити у системі шкільного та дошкільного харчування. Давайте подивимось. Дитсадка. Мабуть, щоб діти самостійно обирали собі продукти харчування, щоб був холодильник, в якому вони могли брати те, що вони хочуть, коли хочуть. І вихователі як не примушували, мабуть, чи не і батьки теж не примушували дітей в дитсадках їсти те, що вони не хочуть. Не тому, що це не смачне, а їм не до вподоби. І не було конкретно часу, а коли вони хочуть. Да нічого не хотів би змінити абсолютно. Вот. В старі совєтські времена давали булочку і, по-моєму, стакан молока або пол-літра молока. Этого достаточно. Ну, во-первых, дорого очень. Очень дорого в школах питание. А во-вторых, ну, некачественное. Хотелось бы лучше, потому что очень много всяких заболеваний. Вы же понимаете, сразу с детства идет уже нарушение пищеварения и все остальное. Отсюда все и гастриты, и все остальное. Понимаете? Пирожки. Повкусніше. Ну, може, духові, а не жарені. Більше натуральних продуктів, таких як риба, овочі, щось таке, щоб діти усі вітаміни та мінерали отримували через їжу, а не через таблетки. Мабуть, я наслышана, що в школах зараз відмінили харчування діточок. Це дуже прикро, бо дитина розумово працює. Батьки віддають в освіту дитину з бутербродами, це не є нормальним. Я вважаю, що треба передивитися і харчування возобновити. Воно було дуже повинно бути корисним, тому що діти – це наше майбутнє. Все, абсолютно все. Я би ісключила сахар з дитячого питання взагалі, білий хліб дрожжевий. Ну, а також, що там, я більше не знаю, включила м'ясо, рибу, рибний день би. Вторник, четвер. Безкоштовне повинно бути харчування взагалі для всіх дітей України. Є внук, йому 2,5 роки. Ну, ми попытались його повезти в дитячий сад, але нічого з цього не вийшло. Ну, я пам'ятаю, що на завтрак їм давали макарони з сиром, і він наотрез відмовляється. Тобто, можливо, вони сухі, можливо, потрібна більш м'яка піща. А взагалі, звісно, от китайцы, они едят рыбу, на пару овощи и совершенно здоровая нация. На
Нагадаю, у гостях акцентів сьогодні Людмила Кругла, директорка гімназії номер 46, член постійної депутатської комісії з питань освіти і науки міськради. Нагадую, що висловити власну думку з приводу сьогоднішньої теми маєте можливість за телефоном. Номер ви бачите на екрані. Також пишіть на сторінці телеканалу Z у Фейсбуці. Отже, пані Людмило, як можете прокоментувати, почути, чи згодні ви з думкою містян? Що, можливо, на замітку можете взяти? Ну, мабуть, ви звернули увагу, що дуже багато пропозицій про рибний день, про те, щоб вони так повинно бути збалансоване, корисне харчування. Але, на жаль, із практики, спостерігаючи кожен раз, як їдять діти, то хочу сказати, рибу вони і рибні котлети не хочуть їсти. Кашу рисову не їдять, макарони вони, правда, з задоволенням їдять і картоплю. Все інше дуже складно запропонувати їм. Тому оце різноманітність, я за неї. Я, звичайно, згодна, що овочів повинно бути якомога більше. Але, можливо, рецептуру треба переглянути? Ну, тому рецептуру що є зараз наші, такі варіанти. Батьки, які були з петиції, вони говорили про рецептурний збірник Копилова, який вже затвердили нібито. Затвердили, я сьогодні в Фейсбуці дивилась. Але це ще коли воно до нас прийде і чи засвоюють це. Є технологічні карти, за якими повинні готувати наші кухонні робітники. Вони нічим не гірші, мабуть, за ті ж. Але якщо дотримуватися всіх нормативів і всього того, що повинно бути, то, власне, їжа не така, вона там уже і погана. Просто діти, кожен звик. Діти того, не звикли, вдома, мабуть, до такої їжі. Так, можливо, вони в цьому питанні. Бо вдома зовсім інше харчування. І я хочу звернути увагу, що школа – це зовсім уже нове життя, інше життя у дітей. Тому другий сніданок, він повинен насичений бути углеводами, для того, щоб дитина підтримала свої сили, як тут сказала одна з опитуваних, щоб вони, бо вони навчаються, щоб підтримати їхню розумову спроможність. То я вам скажу, якщо це буде яблуко чи банан, чи, можливо, якийсь інший там, то це буде не так уже й погано. Дома вдобре погодували сніданком, підтримали їх, і вони вже на першу годину дня вони вже вдома. Якщо ходять на групу подовженого дня, то вони там мусять бути, вони там їдять повноцінний обід. Перше, друге, але третє. Це і було за кошти батьків це тобто, було і раніше. Повноцінні обіди зараз так. Не розглядаються за кошти міського так. бюджету. Ні, не розглядаються. І тому, я думаю, що той варіант, який є на сьогодні, він, якщо батьки хочуть по-іншому якось годувати, то вони мають право надати дитині з собою те, що вони вважають потрібним. Також я хочу звернути увагу, що необхідно, щоб був порядок, навіть якщо вони там чи в класі їдять, чи де. Діти повинні їсти в один і той же час. Або ж на другій перерві, або на третій. Це великі перерви, по 20 хвилин вони встигають це робити. І, до речі, я хочу підкреслити, що з своїми вчителями, коли ми проводили наради, щоб якомога краще організувати харчування, я звертала їхню увагу на те, що у них є якраз можливість спостерігати, як діти поводять себе під час їжі, як вони приймають її, чи є у них культура цього, ось так сказати, прийняття їжі. І вчити їх цьому, щоб вони не бігали по класу, вони повинні сісти чинно, у них там є все, що треба, помили руки, ми не дозволяємо перед уроком фізкультури їх годувати і так далі. Тобто робота є для вчителя. Виховувати культуру. Якщо говорити про ціну питання, додатково з бюджету, за попередніми підрахунками, має піти на безкоштовні сніданки ще близько 50-55 мільйонів гривень. Правильно? Це приблизно так, така сума? Була сума 57 мільйонів. Є звідки їх брати? На сьогоднішній які день немає. Які інші галузі можуть постраждати, якщо Постраждає, мабуть, в першу чергу освіта. Тому що, звичайно... Що саме це? Гроші на ремонти підуть? Чи що це? Справа в тому, що коли ми розглядали ось ці 57 мільйонів, було прийнято рішення, що ми все-таки відмовимося. І тому що навіть в дитячому садочку, до речі, 60% батьки платять за харчування, і 40% держава додає до цього. То
Ми говорили про протипожежну безпеку. Нас роками ніколи, навіть вогнегасники ніхто нам не давав. Тепер ми забезпечені, практично всі вже школи ми забезпечили, але 6 мільйонів ми взяли для того, щоб далі продовжити роботу щодо протипожежної безпеки у школах. Треба... То можуть ці кошти забрати ці... і направити на безпеку? Оці кошти будуть і забрати. Так, і поточні ремонти. Якщо б в минулому році нам виділили 21 мільйон на поточні ремонти, в цьому був 1 мільйон. То довелось з цих же коштів, ось 22 мільйони ми виділили на поточні ремонти. Бо це безкінечно. Я розумію, я вже 40 років працюю в школі. Я розумію, що без цього просто неможливо. І так далі. Ви згадали про дитячі садочки, що там 60% платять батьки, 40% платять вчителі. В соцмережах точаться такі обговорення з приводу того, що планується підвищення вартості харчування в дитсадках. Поки що офіційної інформації немає, але батькам повідомляють в такому неофіційному плані. Мабуть, всі розуміють, що якщо йде підвищення цін на всі продукти, то можливо і підвищення ціни на послуги, на ці приготовані продукти, на їжу. Місто не планує трішки полегшити навантаження на батьківські гаманці саме в дитсадках? Поки що не було такого обговорення. Кожен четвертий українець страждає від ожиріння. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тож, наголошують фахівці, про власний раціон варто піклуватись із дитинства. Дієтологи роблять особливий акцент на харчуванні у дитсадках та школах. Зазначають, дитяче меню на день має бути збалансованим у поєднанні білків, жирів та вуглеводів. Треба пам'ятати і про корисні підобідки. Обов'язково має присутствувати м'ясо, риба, свежие овощи, в качестве десерта свежие фрукты с умеренным употреблением каш. Молочная продукция в первой половине дня, в обед какое-то первое в сочетании с мясом и уже на ужин непосредственно, скажем, рыба, морепродукты в сочетании с овощами. В последнее время с учетом преобладания, скажем, фастфудного питания, либо, может быть, в силу того, что люди стали более ленивы, питаются хаотично, несбалансированно или, скажем, беспорядочно. Наверное, вот беспорядочно – это наиболее правильная оценка того, как питаются люди на сегодня. И, соответственно, чаще всего это избыточное питание. Развивается как у взрослых, так и у детей. Нагадаю, що ми спілкуємося з Людмилою Круглою, директоркою гімназії номер 46, членом постійної депутатської комісії з питань освіти і науки міськради. Якщо маєте до гості запитання, пишіть нам на сторінці телеканалу ЗЕТ у Фейсбуці або ж телефонуйте номер, ви бачите на екрані. Пані Людмила, наскільки збалансований раціон у запорізьких школярів? Меню... Власне, є затверджені так, продукти? Так, двотижневе меню затверджується Держспоживслужбою і затверджується, обговорюється в департаменті освіти. І ми вже маємо, наскільки воно збалансоване. Я хочу сказати, що, власне, діти мають другий сніданок один раз на день. Тому тут уже говорити про збалансованість, якщо врахувати, чим нагодували вранці, і що дадуть в обід, якщо прийде дитина після школи. І що буде, я маю на увазі тої їжі, яка є у школах. Набір білків, жирів, вуглеводів. Відповідно тих технологічних карт, які існують, плюс овочі, салати з капусти, салати з буряку є, каші будь-які різноманітні, борщ, суп. Власне, можна вибрати те, що захоче дитина. Але я ж кажу, що вони затверджені санітарною службою, тому я думаю, що вони відповідають нормам. Хто контролює свіжість, якість продукції? Наскільки вони в належних санітарних умовах приготовлені? Тут уже контроль лягає на нас школу. Повністю. Так. У нас створена комісія, яка здійснює контроль. Медсестра відповідає за бракираж сирої та готової продукції.
Ну, оскільки заступник з господарчої частини приходить дуже рано на роботу, то вона спостерігає закладку продуктів, чи відповідають вони тим нормам, які написані в технологічній картці. І вже голова комісії, заступник з навчально-виховної роботи, вона спостерігає, коли накривають столи, чи скільки кладуть, чи відповідає нормі те, що треба по вазі покласти. Тобто здійснюється за якістю круп, які привозять, овочі, щоб вони були. Було таке, що привозили неякісне і повертали постачальнику? Було таке, складали акти, повертали. І навіть в 17-му році розірвали угоду. Це ваша школа чи це взагалі ситуація по Запоріжжю? Ні, це було у нас в Заводському районі. І ми довелося відмовитись від послуг організатора харчування і серед навчального року. Були випадки харчового отруєння? Ні, господі слава, не було. Чи перевіряються взагалі шкільні столові, крім працівників, власне, школи? Перевіряються. На гігієнічні, санітарні норми? Як часто для цього потрібні якісь особливі причини для перевірки, чи ні? Ну, якщо, ну, ми, у нас постійний контроль, виходить там раз у місяць, територіальний відділ освіти може бути. Держспоживслужба... Це планові перевірки? Чи можуть прийти вони без попередження? Можуть прийти без попередження. Планові Держспоживслужба. У нас є графік, і ми знаємо, в принципі. Але, ну, якби все, ну, більш-менш нормально. Є якісь... Це з боку кухонних працівників можуть бути. Змиви робить Держспоживслужба. Ну, це життя. Не можна сказати, що все ідеально. Ще одним таким, не знаю, аргументом за проти безплатного харчування є те, що от деякі батьки кажуть, що це лобіювання інтересів приватних фірм. Тобто, таким чином, можливо, якщо безплатне харчування, то кошти бюджетні, можливо, якось не так освоюються. Ну, я не можу сказати. Тендерна система, чи як це тендерна система, ми там не можемо ніяким чином вплинути, там є законодавча база, і проходять тендери, і той, хто виграє, той виграє. Єдине, що мені особисто не подобається, це те, що, знаєте, такий підхід, чим дешевше, тоді і виграє, наприклад, да? Ставлять нижчу ціну. Ну, дешева рибка, погана юшка, правильно? І тому, якщо треба думати. А які шанси того, що якщо це буде платне харчування, то набір продуктів буде більш якіснішим? Ну, справа в питання тому, що в тому, вони що зміниться якість чи не зміниться? Зацікавлені в тому, щоб у них вже була виручка, правильно. Я думаю, що якщо вони розуміють, що у них немає покупця, то треба ж прикладати зусилля. І тому, звичайно, я не можу по харчах, по продуктам, які нам привозять, я не можу сказати, що вони неякісні. Якщо, ну, добре, тоді, можливо, страва готова вже. А от страва готова, я ж кажу, якщо дотримуватися технологічних карт і правильно робити, але ще повинна душа бути. Добре. Треба... Давайте ще поговоримо про такі варіанти перекуски, як пиріжки, піци, те, що не дуже до корисного харчування відноситься, але на шкільних прилавках, шкільних столових воно є. Є перелік продукції, який не має потрапляти на шкільні прилавки? Є перелік буфетної продукції, який затверджений санітарними нормами. І, звичайно, ну, якщо це духові пирожки, пиріжки, є то дозволяється. У школах продають і смажені пиріжки. Ні, такого не повинно бути. Ну, і піц воно не повинно, бути, але воно є. Ну, для того є директор, вона повинна контролювати. Він. Якось це карається? Чи можна звернутися до карається. Департаменту і сказати, що у школах таке? Можна. Є до договору, який заключає департамент освіти і організатор харчування, є перелік порушень, і за які несуться, ну, певні штрафні санкції. І от ми можемо скласти акт, і тоді вони платять штрафні санкції. Або ж ми направляємо... Ну, да, не буду далі. Ну, ви кажете, що перевірки хоча б раз на рік відбуваються, так?
Ну, я але я знаю, що деякі школи, в яких з року в рік такою продукцією ну, вони можуть аргументувати, що це для вчителів жарять, смажать. Ну, але цього не повинно бути. Цього не повинно бути категорично. Я знаю, що у мене цього точно немає. Пані Людмило, я дякую вам, що ви сьогодні завітали на наш ефір. Дякую за цікаву розмову. До зустрічі. До побачення. Людмила Кругла, директорка Запорізької гімназії, номер 46, член постійної депутатської комісії з питань освіти і науки міськради, була гостею акцентів сьогодні. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та своїх дітей. Зустрінемось завтра. Хай щастить.